від наших військових, які зуміли затрофеяти ну таку дуже потужну російську самохідну гармату «Гіацинт», яка власне працює калібром 152 міліметри, потужним калібром. Ну і що найважливіше, це дійсно такий дуже цінний екземпляр, який може сам рухатися. САУ, яка ефективно стріляє, ефективно рухається, ще умудряються в ході наступу наші військові не лише ворожу техніку, артилерію знищувати, але і трофеїти її. І ось вам доказ. Першій сотні БТРів, другій БМП, а у нас третій сотні будуть свої САУ гості. Тюльпани, гвоздики, піони. Карпатська Січ. Де найкраще? Батальйон «Карпатська Січ» радіє такому трофею. Отже, дійсно, тюльпани, піони, гіацинти, яких тільки квітів на полі бою не назбираєш тепер у ці часи, тільки квіти трохи змінилися. Дійсно, виглядають вони ось так, як ми бачили на нашому екрані. Отже, вдалося цей гіацинт затрофеїти. Ну і ще декілька новин із Криму і пов'язаних з Кримом. Ну, зокрема, є у нас кадри з Маріуполя, через які вже волочать, тягнуть боєприпаси БК відкрито через саме місто. Це пов'язано з тим, що міст то підірвано, не працює, і значна частина логістики була активностей перекинута на Приазов'я. От маємо якраз кадри із Маріуполя. Якраз Маріуполь спротив їх опублікувала ініціатива. І бачимо, що прямо колони із БК зі снарядами везуть повільно через центр міста. Всі це можуть бачити, відзняти курсування таких колон. Отже, дуже активно росіяни намагаються перекидати через Приазов'я тепер якраз боєкомплект, боєприпаси. Ну, а в самому Криму, як ми знаємо, настрої дуже змінюються. Сьогодні ще, очевидно, додасться нервозності через вибухи на полігоні біля Феодосії. Там евакуація, нагадаю. Там перекрито трасу Таврида і організовано об'їзд тимчасовий, бо якісь відбулися надзвичайні події на полігоні біля населеного пункту Старий Крим, де, за попередніми даними, є з числа окупантів і загиблі, і поранені. Тим часом в Севастополі теж вчора було гучно, і видно, що настрої окремих людей, які там перебувають в Севастополі, вже явно антиросійські, в когось нерви не витримують, і росіян починають посилати на три літери у відомому напрямку абсолютно голосно і привселюдно і Росію, і Путіна, і його режим. І якраз такі відео з'являються останнім часом все частіше з Криму. Ось черговий епізод із Севастополя. Якийсь засмаглий чоловік вирішив, щоправда, російською мовою, але висловити усі свої емоції, ставлення до путінського режиму і до Росії. І, власне, що Росія робить в Криму, він запитав голосно і висловив свою незгоду із тим, що в Криму зараз відбувається. Ну, очевидно, якийсь місцевий мешканець, якого все вже це дістало. Нічого, звільнення Криму уже скоро, воно неодмінно відбудеться. Ми це з вами знаємо і в цьому абсолютно впевнені.